Всім привіт! Розпаковка троянди з розплідника садового центру «Бджілка». Назву зараз не скажу, відкрию і назву вам, як вона називається. Ось так запакований добре саджанець. І я вже побачила квіточку. Розкрила. Ось, бачите, отак запакована. Ця троянда називається Blue Girl. Ось назва написана. От в такому стані прийшла трояндочка з квіточкою. Щоб впевнитись, що це вона. Квіточка популяста бузкового кольору. Дуже ароматна. Дуже ароматно. Листячко блискуче таке, глянцеве, чисте. Було два великих пагони відрізані. Так, садовий центр «Бджілка». Троянда Blue Girl. Всім до побачення. Пока-пока. Слава Україні, слава ЗСУ!